Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Мотовищук і до вашої уваги рубрика «Прочитати». І сьогодні я хочу розповісти про серію книг, яка починається з першої книжки, яку я вже тримаю в руках. Це серія авторства Тараса Циклиняка, яка має на меті розповісти про Тернопіль і події Тернополя після Другої світової війни. І перша книжка, яка називається в цій серії «Дитинство Тернополя. Пацани повоєнних років». Тарас Циклиняк – це один з найвідоміших для тернополян та гостей міста дослідник історії міста, і він є одним з найвідоміших екскурсоводів нашого міста, який займався темою дослідження історії Тернополя саме цього періоду впродовж близько 10 років. І саме ця книжка – це ніби як підсумок його тривалої співпраці, тривалого дослідження саме історії Тернополя. Саме він акцентує увагу на тому, ну і ні для кого з істориків, та й загалом для мешканців міста не секрет, що Тернопіль після Другої світової війни був фактично зруйнований. Більше того, навіть є відома фотографія, фотознимка стосовно того, що після Другої світової війни була табличка з написом «Тут був Тернопіль». Фактично, після Другої світової війни будівлі Тернополя залишились в цілісності близько 10%. Все решта було знищено в результаті різноманітних воєнних подій саме того часу. Декілька разів Тернопіль, зокрема, постраждав від військових перипетій саме цього періоду. І саме Тарас Циклиняк акцентує увагу на тому, що саме з цього літочислення можна говорити про нову історію Тернополя, зміну населення міста. Зокрема, ми знаємо, що у 1900 році, зокрема, населення міста становило близько 30 тисяч населення, із них 30% це були населення євреї, 30% поляки, 30% українці. Після Другої світової війни і населення міста, і, зокрема, побут і різноманітні особливості міста Тернопіль було змінено. І, власне, ця книжка в цій серії «Дитинство Тернополя», зокрема, є першою, яка розповідає про перші роки після воєнних перипетій, які сталися у світовій історії. Тарас Циклиняк акцентує свою увагу на тому, що він навіть не називає себе істориком, називає себе більше дослідником, і більше того, він не надто любить сидіти в архівах, а більше любить, зокрема, ходити до тих людей, які ще бачили ці події, і записувати їхні історії, записувати їхні розповіді і перевтілювати це у текст. І, зокрема, саме сталося в цій книжці те ж саме, тому що одним з головних героїв саме цієї книжки є Олександр Столяров, який розповідав про своє особисте дитинство у Тернополі, саме те, як дітьми вони розважалися, так би мовити, гралися у радянській Україні. Зараз для сучасних дітей, наприклад, сказати, що певними розвагами було те, аби віднаходити і на згарищах шукати різноманітні припаси, так би мовити, після воєнних подій, це би було трохи страшно і важко. З іншого боку, сам Олександр Столяров розповів до 1960-х років ті події, які були кардинально важливими, коли місто фактично поставало з попелу. Книжка складається з двох частин. Перша, як я вже говорив, це розповіді Олександра Столярова про його дитинство після Другої світової війни. Друга частина – це, зокрема, Тарас Циклиняк провів досить багато часу у бібліотеках і брав вибірку з різноманітних газет. Основою стала газета «Вільне життя», як найстаріший часопис, саме український часопис у Тернополі. І саме він тут також подавав різноманітні найкращі вибірки стосовно тих років, починаючи від 1946 року і закінчуючи, зокрема, 1967 роком. І фактично тут він подає певні ті вибірки стосовно авторського погляду свого. Деякі з них можуть бути навіть дотепними, деякі з них будуть смішними, деякі будуть наочно розповідати про те, що, наприклад, в Тернополі відкрили перший кінотеатр, який тоді мав назву «Перемога». Зокрема, зараз в реалії він називається «Український дім», але в народі його так і далі називають «Перемогою». З іншого боку, підсумовуючи саме цю вибірку і саме цю книжку, можу сказати, що це дуже така важлива тема і дуже з болем навіть дивишся на різноманітні ті перипетії, які ставалися, коли місто поставало безпосередньо з попелу. Дуже важливим для тернополян було місце
питання, зокрема, квартирування, питання відбудови своїх територій, зокрема, будинків, де вони мали би мешкати, де вони мали би працювати. Спочатку взагалі в газетах подавалися ті моменти, хто найкраще доробився до того, аби, наприклад, відбудувати той чи інший будинок. Саме такими тоді були, зокрема, герої після воєнних подій. І дуже важливим питання гендеру є, тому що дуже багато жінок в цих подіях виконували, як називається зараз в сучасному манері, чоловічу роботу, тобто були будівельниками, збирачами цегли, якби це не звучало дивно саме зараз на теперішні часи. І найголовнішим аспектом цієї книжки є те, що тут дуже великий, надзвичайно великий і цінний ілюстративний матеріал, який Тарас Циклиняк збирав майже по крупинках. І я думаю, що в даному випадку вже дуже багато фото було просто дуже важко знайти, але йому це вдалося. І це є досить добрим ілюстративним матеріалом саме до тої текстової частини, яка є в цій книжці. Підсумовуючи, хочу сказати, що це досить добра для дослідницької аудиторії історії Тернополя книжка. Вона ж стає ще в один ряд з іншими книжками, яких не так і багато, про історію Тернополя. І більше того, сам Тарас Циклиняк говорив про те, що це буде серія книг «Дитинство Тернополя», тому надіємося, що вона буде продовжуватися. Вартість цієї книжки складає 300 гривень. Читайте, досліджуйте, тому що це надто важливо, аби бути в курсі усіх подій, які відбувалися в історичному аспекті нашої держави та нашого міста, зокрема, тому що, знаючи історію, ми не будемо помилятися в майбутньому. До побачення.